поки ще будемо долучати до нашого ефіру експерта Олега Жданова, військового експерта. З ними, власне, поговоримо про те, скільки будуть ще тривати ці повітряні тривоги, ну і, звичайно, про всі ті ситуації, які складаються у нас зараз. Пане Олеже, доброго вечора, ви нас чуєте? Так, доброго вечора, чую. Пане Олеже, ну, зрештою, скільки, давайте, от, якщо вже пролунала ця повітряна тривога, наскільки вистачить ще в москалів зброї, цією, що можна здалеку обстрілювати цих ракет, ну, і, звичайно, авіація. Чи варто її боятися в тих районах, які зараз більш-менш спокійні, чи все ж таки вона більше курсує там, де ведуться безпосередні бойові дії? Ну, я хочу відзначити, що наша протиповітряна оборона досягла таких успіхів, що вже російська авіація на вглиб території України не залітає. І ми її тут вже не бачимо більше тижня. От тільки ракетні війська посилають ракети по наших містах, по всій території України. На жаль, тут виключити на 100% не можна. Єдине, що ми можемо зробити, це збільшити щільність протиповітряної оборони для підвищення вірогідності збиття цих ракет. Це можна зробити за рахунок от тої передачі нам протиповітряних засобів, яка зараз відбувається від наших партнерів. А так, авіація дійсно працює тільки в зоні ведення бойових дій. Пане Олеже, ну ось буде допомога ця суттєва, ось тих С-300, які передали Словаччина? Ну, дуже важко оцінити. Чому? Тому що ми з вами не володіємо повною інформацією в тому сенсі, що передали. Один комплект, чи один дивізіон, чи полковий комплект. Це відрізняється кількістю пускових установок і кількістю командних пунктів. Ну, зазвичай один комплект – це командний пункт і десь біля 12 пускових установок, які можуть працювати в автоматичному режимі і розташовані на великій площі. Дальність ураження цілі С-300 досягає 200 кілометрів. Угу. Ну, тобто, в будь-якому разі ця ситуація на краще. Так, да, це покращення ситуації, це збільшення кількості протиповітряних засобів і ймовірності збиття будь-якої повітряної цілі. Пане Олеже, ну давайте розбиратися і в ситуації, зрештою, тієї трагедії, яка сталася сьогодні в Краматорську, розстріляли, зрештою, вокзал. Ну, так більшовики колись робили, я не знаю, просто вони ж знали 100%, що там мирне населення, хоча в їхніх телеграм-каналах розповсюджувався фейк, що працюють вони по ЗСУ. Це такі вже нові методи боротьби з нами? Ні, це не нові методи боротьби. Це, я так розумію, що це вже стає стандартом Російської Федерації. Більше гатити по мирних жителях, ніж по Збройних силах України. Тому що це, ну, як вони рахують, мабуть, наближає їх до перемоги. Хоча навпаки, це розлючує ще більше суспільство і це ще більше піднімає градус спротиву в самому суспільстві. І не тільки в нашому. Так, і не тільки в нашому, і в світовому. Тут взагалі не можна пояснити логіку Російської Федерації, тому що, ну, треба було бути зовсім без розуму, щоб не думати, що це не буде оприлюднено на весь світ, як це зробили на сьогоднішній день засоби масової інформації, особливо світові. Тим більше, що у нас акредитовано там майже 1000 журналістів зі всього світу. А чому вони вибрали саме точку У, на вашу думку? А тут є особливість. Справа в тому, що точка У – це комплекс, який відноситься до високоточної зброї. В неї коригована ракета на активному участку траєкторії, і відхилення від точки, розрахункової точки прицілювання, складає всього-навсього декілька десятків метрів. Тобто цей комплекс дуже точний. Угу. Ну, тобто, якраз, щоб завдати максимальної шкоди, тим паче, що ми знаємо, що це були касетні якби боєприпаси, це жива сила. Ну, хотіли зробити... Я вам скажу, що, я вам даже більше скажу, тут безглуздя взагалі зашкалює. Чому? Тому що у разі застосування касетної ракети, основна частина ракети і хвостова частина залишаються цілими, вони падають на землю. І, до речі, ми з вами бачили ці фотознімки.
знімки. Справа у тому, що такі засоби, як ракета, випускаються за серійним номером виробника. І по серійному номеру виробника ми зараз легко встановимо, в якому році вона була випущена, ця ракета, і в якій військовій частині вона зберігалася. Це був арсенал чи бойова частина і таке інше. Тому приналежність цієї ракети визначити дуже легко. Ну, це... І до речі, і ще добавлю, якщо було, ну, я бачу, я чув, що дві ракети прилетіли, і бачу на відео два вибухи, да? Так ось, якщо це був груповий ракетний удар, то одразу автоматично відпадає версія, що помилка оператора під час введення координат цілі в саму ракету. Тому що дві ракети пускають дві пускових установки, а не одна. Ну, тобто якраз максимальний, щоб було нам ущерб, була велика кількість. Це цілеспрямована акція. З точкою прицілювання на вокзалі в місті Краматорськ. Давайте ще поговоримо зрештою ще про схід України, Маріуполь. У нас є, кожного дня звітуються військові, які там перебувають, що вони стоять на смерть, і зрештою є в них великі здобутки. Там і нищаться ворожий і особовий склад, і звичайно техніка. Стоять наші, Маріуполь нескорений, тим не менш туди постягували елітні війська і Російська Федерація. Наскільки важливий цей Маріуполь для них? Чому вони в нього так вцепилися? Ну і зрештою, які шанси, чи деблокувати місто, чи воно, щоб встояло, поки буде розгортатися решта цих баталій на фронтах? Справа в тому, що для Росії це вже стало справою принципу взяття Маріуполя. Бо здатні вони чи не здатні? Здатні вони воювати з Збройними силами України чи не здатні? Вони навіть не враховують вже те, що там співвідношення може досягати 1:8, або і більше, тобто ж переваги. Це фактично це поразка Російської Федерації. Що стосується оборони самого Маріуполя, то я скажу, що Маріуполь виконує важливе стратегічне завдання. Він відтягує на себе дуже елітні, дуже боєздатні частини російської армії. Якби не Маріуполь, ці частини би воювали на Донбасі. І там би було нам набагато складніше. Тому кожен день тримання Маріуполя – це допомога основному напрямку зосередження нашої оборони. Давайте поговоримо, чи можливо його деблокувати? Ну, думаю, що так, в перспективі, не сьогодні. Сьогодні ми можемо тільки надати допомогу, і я так розумію, що там деяка допомога до Маріуполя вже надходить. Що стосується деблокування Маріуполя, то це можливо буде зробити тільки після того, як завершиться оборонна операція на Донбасі. І коли ми зможемо, коли ми нанесемо розгром російському угрупованню, наступальному угрупованню, от тоді ми будемо говорити, що у нас буде можливість повернути частину сил на південь для розблокування самого Маріуполя. Пане Олеже, ну давайте поговоримо вже тоді про Донбас, якщо ми розпочали цю вже тему. Зрештою, у нас там надзвичайно велика кількість військових, які професійні, які воюють на вже максимально підлаштованих територіях. Там все не тільки шанці викопані, там і бетон, і все це зроблено вже давно, тому що там 8 років триває війна. Зрештою, чи є шанси в Росії оточити наші сили об'єднаних операцій? Думаю, що шанси є, але не дуже мізерні, і навряд чи вони зможуть з ними скористатися. Справа у тому, що Російська Федерація досі, ми вже другий тиждень чекаємо, але Російська Федерація досі не змогла сформувати другий ешелон для нарощування зусиль в наступальній операції. І вони, ті сили, які вони там вивели з півночі, вони намагаються відновити їх боєздатність і поступово вводять їх в бій. Не одним, там, допустимо, броньованим кулаком і ударом ввести їх в наступальну операцію, а не змушені їх кидати по одному. Відновили боєздатність, кидають. Відновили боєздатність, кидають. Ми наносимо ураження. Тому вони на сьогодні не можуть сформувати таку собі ударне угруповання, яке б могло вирішити це оперативне завдання. І я думаю, що ми встоїмо на Донбасі
І Російська Федерація навряд чи зможе виконати те завдання, яке вона ставить перед собою. Пане Олеже, ну зрештою трішечки ж відрізняється ситуація на Донеччині, на Луганщині. На Луганщині трохи, ну я може не трохи, це я так висловився, але важче значно. Там у російських сил більші, і ну я маю на увазі сил в захопленні територій в тимчасовій. Тим не менш там вони просуваються з певними успіхами. Ніхто їм це не дає робити на повну силу, тим не менш. Ну, я скажу, да, вони мають частковий успіх, і там дійсно на оця угруповання, яке йде через Ізюм, воно дійсно нависає над лівим флангом наших військ на Луганському напрямку. Але ми ж теж не сидимо на місці. Ми застосовуємо всіх засобів, щоб нанести ураження і поламати логістику для забезпечення цієї наступальної угруповання. І, до речі, вони потрохи збавляють темп наступу в результаті на втрат, які вони несуть в ході цих бойових дій. Ну, давайте тоді вже продовжуйте. Дивіться, я думаю, що Генеральний штаб бачить цю картину, і вони знають набагато більше, ніж ми з вами. І от така тактика вимотування противника, мабуть, на їх погляд, найліпше і найефективніше в даному випадку. Пане Олеже, ну якщо говоримо вже про ці території, давайте поговоримо про Харківщину тоді. Ізюм, Харківський, саме місто. Наскільки, ну якщо ми знаємо, що на Сумщині зараз немає ворогів, немає на Київщині, то з Харковом ситуація протилежна. Так, дійсно, ми тримаємо російські війська на відстані від самого міста Харків. Харків не заблокований. Він потрошки оживає і він готується до оборони, тому що загроза не вчухає поки що. Але дійсно присутність російських військ навколо Харкова створює часткову угрозу. Ну я думаю, що це буде більше схоже на відволікаючий маневр. Чому? Тому що якщо вони вирішили проривати на одному напрямку, то на всіх інших напрямках будуть просто атакуючі дії для того, щоб ми не могли зняти звідти війська і перекинути їх на Донбас. Сьогодні Харків укріплений настільки, що питання штурму Харкова, ну я думаю, що навряд чи буде стояти тими силами, які є в наявності навколо нього. Пане Олеже, ще хочеться почути вашу думку як військового експерта, бо я, чесно кажучи, собі не дуже розумію. Не буде такого, так, як там під Сталінградом, такої ось максимальної скупченості військ з обох боків, щоб потім зійшлися вони в цій фінальній битві. Як це відбувається на сучасній війні? Ну, з боку Російської Федерації саме так і буде. І то, до речі, ну, вони ж воюють в парадігмі Другої світової війни. Вони так і не відмовились від цих шаблонів, які там були тоді створені, і які були, до речі, і в Радянському Союзі. Вони прив'язані до важкої техніки, до бронетехніки, і вони саме ведуть оці танкові колони, самохідна артилерія, бойові броньовані машини, і вони йдуть в наступ таким броньованим клином. Але ми ведемо оборону на сучасними методами. У нас війна засад, у нас маневрена оборона. І вони, до речі, тільки на Донбасі є позиційні райони, де ми утримуємо позиції, а взагалом ми ведемо мобільні дії навколо наступаючого угруповання противника. І тим самим нищимо його як бойові можливості, так і тилові можливості, логістичні його можливості. В цьому докорінна різниця. І те, що ми говоримо, що да, Росія виведе там чисте поле сотні танків і буде намагатися прорвати нашу оборону, ну це дійсно так. Але цю оборону треба буде ще знайти. Угу. Тобто фінальна битва за Донбас, за схід України ще попереду. Да, я думаю, що вона ще попереду. Ми навряд не можемо дочекатися. Це, до речі, теж позитивний момент, що Росія вже другий тиждень поспіль не може сформувати оцього ударного угруповання для того, щоб ввести його, розпочати оцей наступ. Нам дуже важливо, щоб вони сформувалися і ми розуміли, що вони змогли набрати. Тоді ми будемо розраховувати на ті сили, які у нас є, і планувати оборонну операцію.
Бо я бачив повідомлення від британської розвідки, вони його оприлюднили. Зрештою, ще десь тиждень їм потрібно, я маю на увазі росіян, для того, щоб оця передислокація відбулася. Ну, от бачите, я навіть не бачив цього повідомлення, але я дивлюсь на ситуацію, на реальну ситуацію, яка на сьогоднішній день складається у Російській Федерації. Немає можливості зі всієї Росії зібрати другу хвилю оцього наступального групу. Ну, сподіваємося, що це буде на нашу користь, тільки давайте поговоримо вже і про південь нашої держави. Ну, по-перше, Одеса. Там активізувалися потрошку, принаймні, дії з з нальотами ракетними на цю територію. Яка доля ще буде вплив Придністров'я якийсь мати на українські землі? Поговоримо, давайте, про Одещину. Ну, про Одещину, на жаль, Росія застосовує свої стандартні методи ведення війни. Якщо вони не можуть висадити десант і дістати Одесу безпосередньо бойовими діями, вони застосовують способи дистанційного ведення війни, а саме ракетні, артилерійські удари і авіацію. На жаль, так воює Російська Федерація. Що стосується Придністров'я, то скажу так, що там, крім такого шуму великого, вони на сьогоднішній день найбільше поки що не спроможні. Там дуже маленький контингент військ, там всього-навсього до 3000 військовослужбовців. Бойових підрозділів ми там нарахуємо десь 4 або 5. Арт-дивізіон, танкові батальйони, декілька батальйонів мотострілецьких. Вони, ну, проти тих сил, які у нас зосереджені на тому напрямку, це не що. Я не думаю, що вони спромогнуться наступати. Вони зараз будуть виконувати наказ із Москви, а саме проводити демонстраційні дії, тобто проводити навчання з бойовою стрільбою вздовж наших кордонів. І, до речі, навіть для того, щоб організувати оці демонстраційні дії, їм є потреба у поповненні запасів боєприпасів, топлива, палива і продовольства, а також особового складу. А це сьогодні можна здійснити тільки повітряним шляхом, але тільки через або територію України, або територію Румунії. Ну, Румунія – країна НАТО, там, зрозуміло, ніхто не пустить російські літаки, ну, а ми будемо збивати все, що залетить російське до нашого повітряного простору. Тому поки сухопутним шляхом основне угруповання на півдні російських військ не дійшло до міста Одеса, до тих пір, це група військ в Придністров'ї не несе нам великої загрози. Може, навпаки, навіть Молдова владнає свої територіальні проблеми, які в них... На жаль, я вас хочу розочарувати, суддя по політичній позиції Майі Сандру, президента Молдови, вона на боці Російської Федерації. Не треба очікувати від неї якихось там... Давайте, зрозуміло, ну, дивимось, за цим слідкуватимемо, нам би зі своїми проблемами розібратися, зокрема, такими, які є на півдні нашої держави, вже маю на увазі і Херсон, і Мелітополь. Яка ситуація очікує на ці регіони, коли можливий контрнаступ, чи можливо якось зупинення їхнього просування все ж таки в бік Кривого Рогу і в бік Запоріжжя? Ну, наскільки сьогодні є інформація, ніякого просування в бік Кривого Рога чи в бік Вознесенська, це ключ для виходу на Одесу. На сьогоднішній день немає. Навпаки, Збройні Сили України проводять атаки угруповання російських військ, яке зосереджено на правому березі Дніпра, з намаганням вибити їх на лівий берег. І ведемо бойові дії, в тому числі і в напрямку Херсону. Поки що питання там осади чи штурму міста не стоїть, ми ще не підійшли до Херсону, але там Росія потрохи відступає. Не то, що веде оборону, а потрохи відступає. Тому там ситуація більш-менш контрольована, і там ситуація позитивна, на відміну від Донецького напрямку, від зони операції об'єднаних сил. Бо я просто дивлюся зараз просто на мапу, то Херсон уже все ближче і ближче до нас, мені здається. Так, ми наближаємось до Херсону, але треба зрозуміти, що вести наступальні дії набагато тяжче, ніж оборонні.
І темп просування може бути дуже-дуже повільний. Із-за того, що Росія ж теж не здається просто так. Вони намагаються утримати ті позиції, на які вони зайшли. Ну, знаєте, мені здається, що захисникам все ж таки і земля допомагає, тому хочеться очікувати на позитивні новини. Тим не менш, Маріуполь ще стоїть, Донбас готується до серйозної, зрештою, противостояння, оборони і, можливо, навіть зустрічати атакуючі війська. Така от ситуація на фронтах. Дякуємо вам за те, що знайшли час поговорити, розказати, показати свою фахову думку в нашому ефірі. Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Жданов, друзі, військовий експерт, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру.